Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про наші суглоби, хребет і шкіру. Що між ними спільного, запитаєте ви? Це питання мене теж цікавить, і саме його першим я адресую своєму сьогоднішньому гостю. Вітайте гостя студії, це кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед» Максим Проша. Добрий вам день. Добрий день. Пане Максиме, давайте вже за традицією нагадаємо контакти «Екомеду», для того, щоб люди могли безпосередньо напряму звернутися. Отже, телефонуйте 096-695-04-53 або приходьте Хорива 4, більш детальну інформацію можна пошукати і знайти на сайті ecomed.com.ua. Отже, інформація прозвучала на правах реклами. А ми ж починаємо, то, пане Максиме, суглоби, хребет, шкіра. Що спільного? Ну, спільне в них те, що основа цих всіх утворень – це сполучна тканина. І основна частина шкіри, і за вагою, і за об'ємом – це сполучна тканина, десь відсотків 70. Ось, і, само собою, вона ж складає і кістки, і хрящі, тобто утворює суглоби, в тому числі і оболонки м'язів, і сухожилля, і волокниста сполучна тканина, що пронизує всі наші органи, практично створюючи їх стінки, або пронизуючи їх із середини, утворюючи капсули навколо них. Тобто це та середина нашого тіла, та основа, яка все зміцнює, скріпляє, як цемент скріпляє окремі цеглинки. Але дивіться, сполучна тканина, воно ж по структурі, по різне. Так, шкіра, вона ніжна, хребет, він міцний. Саме так. Сполучна тканина. І все одно одна і та ж сама сполучна тканина? Ну так, так. Це розглядається як одна тканина з багатьма варіантами. Від рідкої, тому що кров це теж сполучна тканина. Там між клітинна речовина рідка і там ніяких волокон немає і щільних утворень. І аж до кістки на іншому протилежному кінці, де основа дуже тверда, тому що вона просочена солями кальція. Ось, але в більшості випадків ця тканина так чи інакше складається з колагенових волокон, виключаючи, звичайно, кров і лімфу. Вони є в основі. І ось якраз наявність колагенових волокон. Колаген – це дуже популярний білок в нашому тілі. Він складає більшість наших білків. Це приблизно третина ваги, сухої ваги нашого тіла. Це, після води це самий такий популярний в нас сполука, скажімо так, популярна в організмі, саме вона є основою сполучної тканини, а значить основою і нашого тіла, і кожного органа в нашому тілі. А чи правда, що колаген є фактично каркасом для наших органів? Саме так. І каркасно, тобто опорну функцію виконує. І сполучна тканина також, так як її пронизують кровоносні судини, є основою трофічної функції, тобто живлення йде через кров і лімфу. Через сполучну тканину доносяться регуляторні сигнали до органів, тому що вони із крові виходять і долають цю відстань між стінкою судини і клітиною органа, яка працює, через напіврідку речовину сполучної тканини. Це називається міжклітинний матрікс або позаклітинна речовина. Саме від неї залежать, до речі, процеси і старіння в тому числі, тому що ще академік Богомолець сказав, що кожний настільки вік свій має, ось такий вік, наскільки стара його сполучна тканина. І з віком дійсно старіє колаген, він дезорганізується, його кількість просто зменшується з віком. Ось саме в віковому аспекті, мабуть, ми сьогодні і поговоримо, це всіх цікавить. Ось, і так само, як всім відомо, що кальцій втрачається, наприклад, у жінок на 2% кожний рік після клімаксу, але ж колаген в шкірі втрачається на ті ж самі 2%, але вже починаючи з 25 років. І його кількість просто зменшується, а форма волокон дезорганізується, спотворюється. І тому з цим виникають вікові зміни шкіри, які всім нам відомі. Зараз будемо говорити про компенсацію цього втраченого колагену, як його можна компенсувати. Але я перед цим хотіла би запитати. З того, що ви розказали, я собі зрозуміла, що колаген надзвичайно важлива. Ну, речовина, білок – це ж речовина, так? Чому ми про це так мало знаємо? Ну, тобто, здебільшого ми знаємо, що колаген – це краса. Креми з колагеном ми, а виявляється, це і загальний стан нашого організму. Ну, так, ми ж знаємо більше завдяки рекламі, багато інформації, да, вивчаємо, тому колаген у всіх на слуху. Тому що його намагаються вводити місцево, наприклад, в ту ж саму шкіру. Але він на слуху тільки для краси. Так.
місцево в шкіру і внутрішньо у вигляді добавок до вживання всередину його. Так? Ось. Ну так, дійсно, для краси, але всі сухожилля, зв'язки створені з самих з колагену. Ось тканина сухожилля – це практично чистий колаген. Це волокна, які дуже міцні на розрив. Дуже такі щільні, але волокниста будова, і вони легко розшаровуються, якщо їх розділити вздовж. Ось. Ну, а шкіра – це косметологія, і це цікавить всіх. Після 25-30 років вже жінок починає цікавити стан їх шкіри. І тому, звичайно, вони шукають інформацію активно, і індустрія йде їм назустріч. Тому це у всіх на слуху. Mm-hmm. Що таке колаген, якщо його вживати всередину? Все рівно він має перетравитися в системі травлення. Чистий колаген не буде всмоктуватись в кишечнику, кудись там доставлятися і входити в склад волокон шкіри. Таке неможливо. Більш того, колагенові волокна дуже такі довгі. Молекулярна маса їх величезна. Це дуже великий білок. Він майже кожна молекула там мало неозброєним оком помітна. І він погано перетравлюється. Частина його виходить транзитом, не встигаючи перетравитися, ферменти не встигають його роздрібнити. Тому, звичайно, треба вживати ті добавки, де він вже підготований до всмоктування. Ось. І все рівно він руйнується на елементарні частинки, на амінокислоти, з яких все рівно створюється свій власний колаген. Тобто ми всього лише поповнюємо запаси тих амінокислот, наприклад, амінокислоти лізіну, яка є незамінною в організмі, вона не синтезується, але без неї власний колаген не буде будуватися. Щодо внесення колагену прямо крізь шкіру, шляхом мезотерапії чи іншими шляхами, то, звичайно, чужорідний колаген не буде виконувати ті ж самі обов'язки, що виконує власний колаген шкіри. Це для шкіри він чужорідний, хіба що він може накопичувати трошки воду і покращувати зволодження, скажімо так, внутрішньої шкіри. Ось, але це не той колаген, який має утворитися в нашому тілі. Тобто зараз всі жінки, в тому числі я, яка робила ін'єкції препаратів, в тому числі колагену в обличчя, ми маємо зрозуміти, що це ми зробили, ну, от просто викинули гроші. Ну, я кажу, що певний ефект там є. Зволодження. Ось, можливо, там деякий стимулюючий вплив, тому що він там в кінці кінців руйнується, це жирітна речовина, і вона тільки в системі травлення має свій повний цикл пройти руйнування і всмоктування. Ось в шкірі ж немає таких ферментів, як в підшлунковій залозі, в підшлунковому соці, який їх би зруйнував. Да? Але він так потрошку руйнується, ферменти від нього відчеплюють амінокислоти, і, можливо, там певна якась стимулююча дія певна є. Але, звичайно, краще набагато було б створити такий підхід, який би допомагав сильніше вироблятися власному колагену прямо в нашій шкірі, в наших суглобах, в наших кістках. Ну і ось перші спроби такого, перші успіхи в нас є рослинний засіб, що називається Реовітал, який саме в такому напрямку і розроблений. Тобто там колаген уже з тими добавками, які допомагають. Це чистий колаген? Навпаки. Що? Це стимулятори, рослинні, утворення колагена в шкірі і в інших місцях сполучної тканини, що він просто активніше утворювався, тому що з віком його утворення падає. Ось маса колагена в організмі і в шкірі в тому числі падає саме тому, що він повільніше проходить цикл свій. В молоді роки 6 кілограмів кожний рік колагена оновлюється. Руйнується старий, утворюється новий. Але з віком потім все менше-менше, потім вже тільки 3 кілограми на рік оновлюється, а інша частина залишається старим, і тому він руйнується, тому що це ж, по суті, не жива речовина, а мертва, вона позаклітинна. І тільки клітини можуть виробляти новий колаген, вони називаються фібробласти, це клітини сполучної тканини. Але цей процес треба стимулювати. Ми ж можемо коректувати процеси старіння шляхом хоча б часткового омолодження, тобто повернення обміну речовин, діяльності клітин до того, який був в молоді роки. Дивіться, от ми зараз детальніше поговоримо про як стимулювати вироблення цього власного колагену. Але я ще хотіла би запитати, от ви сказали, що він втрачається з віком. Ну, це такий природній процес. А є фактори, які пришвидшують його втрачання, умовно кажучи? Не знаю, коли людина курить, це якось впливає на колаген в нашому організмі? Ну, звичайно, всі агресивні фактори зовнішнього середовища і всі внутрішні хвороби, ну, майже практично всі, так чи інакше впливають на сполучну тканину. І сполучна тканина відповідає дійсно за все в організмі, тому що вона хоч і прихована, хоч вона назовні ніде не виступає в нашому тілі. Зверху все прикрито епітелієм, так званим поверхневим шаром клітин. Це і шкіри стосується, і слизових оболонок. Ось. Але всередині йдуть ось такі приховані процеси обміну речовин. І саме від стану міжклітинної речовини залежить наше здоров'я. І навпаки, коли є вогнищі інфекції, коли є запальний процес ревматоїдного характеру,
тобто аутоімунне якесь запалення, а воно дуже розповсюджене, і дуже часто саме сполучна тканина і вражається тим запаленням, то, звичайно, в умовах запалення ці процеси відбуваються в кілька разів швидше. Це таке прискорене старіння організму, тому нема чому дивуватися, що після таких хронічних запальних процесів або інфекційного характеру, або аутоімунного характеру, з часом виникає ущільнення сполучної тканини, тобто, здається, колагена навіть більше, тому що орган стає щільним. Але це не той колаген, що потрібен, тому що він тільки здавлює орган. Класичний приклад цього – це цироз печінки. Там такі жгути цієї сполучної тканини виникають, що вони печінку буквально перекручують і не дають клітинам печінки виконувати свої функції. Порушується кровоток і відток жовчі одночасно. Але той самий процес стосується і інших місць нашого організму. Є ще протилежні ситуації. Є ситуації, коли людина в якомусь своєму певному віці виглядає значно молодшою і почувається молодшою і здоровішою за умовно там однолітків, так? І всі ми кажемо, типу, о, це гени, так? Тут про що йде мова? Про те, що генетично здатність колагену відновлюватися там чи вироблятися в потрібній кількості теж передається? Звичайно. Є протилежні приклади, коли навпаки обмін колагену і утворення його з самих молодих, буквально з дитячих років, вже порушене генетично, і виникає слабкість сполучної тканини, коли зв'язки дуже розтяжимі. Це вже хвороби якісь? Так, звичайно. Це вже хвороби. Вивихи виникають легко, тобто із суглобів кістки буквально легко виходять. Ось, і клапани серця при цьому порушені переважно теж, тому що їх основа – це теж колаген. Ось, і очі теж, оболонка очей, і внутрішній вміст складається здебільшого теж того ж самого колагену, склера, рогівка. Ось, тому і порушення зору, і порушення серцевих клапанів. Є такі синдроми, в тому числі генетичні, які стосуються саме сполучної тканини. В різних місцях організму вона дезорганізована і не виконує своїх функцій. Функції саме опори, зміцнення чогось. Ось. Ну і, само собою, не тільки ж ми про шкіру. Я хотів би наголосити, що суглоби і хребет – це теж місця, де колаген є основою. Особливо в міжхребцевих дисках. Тому що міжхребцеві диски – це, по суті, сухожилля згорнути таким, як по колу. І їх основа – це не той самий хрящ, який в суглобах кінцівок. Там гіаліновий хрящ, а тут хрящ волокнистий. Тобто з колагенових волокон він складається. І саме слабкість сполучної тканини з віком, оболонок цих дисків, приводить до того, що їх середня м'яка частина починає виступати, виходити за межі диска. Це називається протрузія, а потім і грижа міжхребцевих дисків. Міжхребцевого диску, яке за собою тягне передавлення нервових волокон і сильні болі по типу радикуліта. А от у старших людей дуже часто на колінах суглоби стираються. Чи це теж із цього, так? В суглобовому хрящі, в суглобах кінцівок, там колагена менше, там більша роль гіалуронової кислоти. Про це ми якось іншим чином поговоримо, тому що в нас є препарат, що називається гіалосін, це віслова гіалуронова кислота. Ось це вже засіб для зміцнення і суглобових поверхень, і рідини, яка всередині суглоба міститься. А ось засіб Рейовітал – це більше хребет, це більше шкіра, і це більше зв'язки, сухожилля, оболонки м'язів і підтяжка, можна сказати, внутрішнього середовища, тобто опущення внутрішніх органів, до речі. Це теж процес вікової, так мовити, розтягнення і втрати еластичності, пружності і міцності сполучної тканини. Ось. А як відбувається, чи можна продіагностувати стан сполучної тканини всього організму, а не, наприклад, так, таких методик немає, але якщо ззовні подивитись на кількість зморшок на шкірі, то це приблизно і відображає стан сполучної тканини, тому що в кожному внутрішньому органі приблизно такий стан буде і всередині нього. І на УЗД ми бачимо, що ущільнення йде і підшлункової залози, і стінок жовчного міхура, і стінок порожнистих органів, в тому числі. Я просто, знаєте, от ми минулого ефіру з вами розмовляли про вени, про застій у венах, і ми говорили про те, що коли відбувається збій, то вони стають крихкі, вони стають. Ось я думала, що може зі сполучною тканиною так само, якщо стінка вен – це є сполучна тканина, це ті ж самі колагенові волокна, до речі. В артеріях там багато еластичних волокон, тому вони пружні, а в венах просто колагенові, тому вони не сильно здатні до еластичності, але вони розтягуються з часом. І якраз варикоз, про який ми вже розповідали, це є приклад типовий теж страждання саме сполучної тканини. Тобто в цілому, ось тому що венозна стінка втрачає свою міцність.
Ось, і розтягується. Ну, це ще раз доводить, що до будь-яких проблем зі здоров'ям треба підходити комплексно. Бо, здавалось би, варикоз, ну, дуже мало фахівців подумають про те, що треба зміцнювати сполучну тканину, а не просто лікувати варикоз. Так, так, звичайно. І, можливо, просто в організмі не вистачає тої амінокислоти незамінної, з якою будується ось цей колаген, і тому треба більше різноманітне харчування. Ось з різними білковими продуктами, різноманітними тваринними і рослинними, для того, щоб пришвидшити цей обмін колагену. Я хочу нагадати слухачам і глядачам, що якщо маєте якісь проблеми зі здоров'ям і поки не маєте відповіді, так, що не так, будь ласка, звертайтеся в науково-виробниче об'єднання ЕКОМЕД, це Хорива 4, записуйтесь 096-695-04-53, консультації безкоштовні, обстежать і підберуть максимально ефективне лікування, головне, що всі препарати на рослинній основі. Це важливо нагадувати щоразу. Інформація прозвучала на правах реклами. Так, повертаючись до сполучної тканини, до колагену і до вашого препарату. Отже, знаємо, що колаген, що сполучна тканина не так ефективно виробляє колаген уже, як ви сказали, після 25 років, правильно? Це означає, що до 25, якщо немає там особливої потреби, можна, ну, таке не, ну, типа, можна не вживати, правильно? Уже після 25, як профілактику, ми це даємо. Ну, так, кожна жінка, якщо згадає свою шкіру там 18-20 років і пізніше, то може відмітити, що стан шкіри вже порушується. Виникають ледве помітні зморшки вже після 25 років. І це якраз і свідчить про те, що колагенові волокна вже не такі, як були. Вже з того часу... Просто ви про шкіру, знаєте, а мені тут, мені в цьому контексті, от я починала з чого? Що спільного між суглобами, хребтом і шкірою? Зморшки на шкірі не така вже й велика біда у порівнянні з проблемами зі суглобами само і себе. Хребтем. Коли починає після 25 років вже хрумтіти шия при повороті, ось. Коли починає поболювати поперек або між лопатками, коли трошки болі виникають десь там по ходу якихось м'язів навколо суглобів, це теж ознаки порушення саме сполучної тканини. А вже яким методом до них підійти і які засоби, в тому числі рослинні, краще застосовувати, або це ось активізатори вироблення власного колагену, як Реовітал, або той самий гіалосін, про який ми казали, який прискорює вироблення гіалуронової кислоти. Наші засоби не містять цих речовин самі. Набагато цікавіше і корисніше, і більш природні для організму просто зменшити руйнування власних компонентів сполучної тканини і прискорити їх оновлення. Буде виникати новий колаген саме того типу, який треба, а не тому, що їх багато різних типів, більше 12, ось основних тільки. Ось це перший тип колагена, це те, що в шкірі, другий тип це те, що там в очах і в стінках судин, і так кожний тип має якісь свої певні уподобання. І з віком можуть порушуватись ще і склад компонентів, їх питома вага між собою, і неузгоджено виникають нові волокна, і які потім не виконують таким чином свої функції. Просто, от знаєте, я вас слухаю, і мені здається, що от в цій пляшечці, в цій коробочці, ну просто еліксир здоров'я. Десь приблизно воно так і є? Ну так і назва таку вибрали, Реовітал, тобто відновлення життя, можна так перекласти образно з латині. Це дійсно препарат для всього організму. Тобто коли тільки починається якась важкість в організмі, в області хребта якісь проблеми, область, ну, само собою, з шкірою, то цей засіб можна починати вживати просто для загального оздоровлення. Само собою треба згадувати про стан кровоносних судин, тому що якщо не буде кровотоку правильного, то ця ж сполучна тканина не буде живитися кров'ю. Треба згадувати про стан нервової системи, тому що в умовах нервового стресу будуть спазми тих самих судин і порушення обміну речовин. Треба згадувати про гормональний баланс, само собою, тому що коли неправильно гормони виробляються, то і обмін порушується, в тому числі колагена. І таким чином треба дивитися на здоров'я всього організму, чим ми в умовах, так мовити, нашої натуральної медицини і займаємось. Фітотерапія – це один з розділів натуральної медицини, де дуже комплексно і багатосторонньо треба підходити до кожного пацієнта, індивідуально. Не хвороби лікувати типові, а лікувати кожну людину індивідуально. Тому ми, як кожного разу, намагаємось скласти схему оздоровлення за допомогою наших засобів для кожного пацієнта свою.
От що про що хотіла запитати. Дивіться, оцей же ж процес відновлення колагену, він же ж безпреривний і постійний. Для того, щоб стимулювати цей процес і призупинити втрачання колагену, препарат Реовітал, його постійно треба пити чи курсами? Ну, можна пити будь-який наш засіб практично і постійно, але можна пити і курсами 2-3 місяці, переважно так, по нашим спостереженням достатньо, щоб був достатньо відчутний ефект. Ось, відчутний ефект. Це стосується і відчуттів свого хребта. І ну, щодо стану шкіри, тут не так все легко. Не так легко все повертається назад. На першому етапі хоча б зупинити подальше руйнування, це вже досягнення. Так? Але якщо довго пити і курси ці повторювати регулярно, і не робити між ними дуже довгі вже проміжки, десь місяць-два відпочити і знов пити наступний курс. То тоді з часом стан шкіри розлажується. Крім того, в нас є деякі місцеві засоби на основі ось Реовітала. Є косметична сироватка, так звана, теж називається Реовітал. Її можна втирати в шкіру. Місцево буде дія цього засобу на активізацію вироблення власного колагену. Ну і таким чином можна вживати довго. Препарат безпечний, рослинний абсолютно. Ось. А трави тут мають таку дію, тобто відомі трави, по суті. Всі знають, що сабельник – це для суглобів, там чорниця для очей, а глід – для серця. Так? Mm-hmm. Але у кожної трави є другорядні, ще вторинні, так мовити, функції. І вдалося з трав створити таку композицію, щоб там проявлялася їх дія на уповільнення руйнування сполучної тканини і на активізацію їх вироблення. Це, по суті, нове слово і в фітотерапії, і взагалі, можна сказати, в медицині. Нема аналогів прямих таких засобів, які б посилювали процеси відновлення в сполучній тканині. Ми тут, по суті, перші. Супер. Не можу не запитати, як мама двох спортсменів, спорт і колаген. Тому що суглоби, хребет, м'язи – це все надзвичайно важливо. І це все ну, там, з раннього дитинства, там, з 5-6 років, у спортсменів перебуває під посиленим навантаженням. Що у спортсменів з колагеном? Ну, бувають, коли природні порушення генетично сформоване, то сухожилля просто тонкі і легко рвуться. Є спортсмени, у яких травма за травмою, саме із-за розривів сухожилля, їх відривують від м'язів, від кісток. Ось, звичайно, це воно. Крім того, ну, в спортивній медицині до нас звертаються достатньо часто. В нас навіть є розробки саме в галузі спортивної медицини. Це препарат Artrosan Sport, який вже використовується при розтягненнях, при забоях, при травмах спортивних. І місцево, і внутрішньо. Ну, хочеться чогось для профілактики, знаєте, що... І препарат міотроп для скелетних м'язів, для їх активізації, як такий, як допінг, можна сказати, безпечний, який посилює працездатність м'язів без насильства, так би мовити, над організмом. Ось, ну, це вони використовуються більше для вже ситуацій травм і якихось проблем. А для того, щоб просто зміцнити сполучну тканину, то, звичайно, можна і в спортивній медицині ось цей самий Реовітал вживати. Добре, при яких хворобах найбільш важливим є питання зміцнення сполучної тканини? При старінні, ну це не хвороба, ну, це не... але це процес все ж таки не негативний, який треба зупиняти, і чим раніше це почати робити, тим краще. Ось. І також при різних запальних внутрішніх процесах, коли аутоімунне особливо запалення, таке як остеохондроз хребта, а там все починається з вироблення антитіл, тобто факторів імунітету, які руйнують власні тканини хребта. І потім вже приєднуються і відкладання солей, і деформації, і руйнування міжхребцевих дисків. Тобто там, де є запальний процес, там, де є якесь розпухання, якийсь, тобто набряк, коли є деформації, коли температура місцева чи загальна підвищується, коли картина крові відповідна, імунограма, коли нарешті показує, що імунітет напружений з чимось бореться. Ось коли є ось такі умови запального процесу, коли ревмопроби вищі норми, це теж яскраво дуже відображення саме аутоімунних таких запальних процесів, то при цьому всьому цей препарат потрібен, але потрібен на етапі відновлення. Спочатку треба це запалення зняти. Це інші засоби, це фітоконцентрат Лізорм, в першу чергу ми про нього раніше розповідали, засіб, який блокує аутоімунні реакції. Ось при таких хворобах на етапі відновлення, після того, як зняті симптоми запалення, коли вже пройшли болі головні, да, тоді, щоб відновити сполучну тканину суглобів, хребта, ось, ну і шкіри в тому числі, то тоді
Ну, але ж до такого стану можна не довести, правильно, профілактикою? Ну, так, звичайно. Аутоімунні хвороби теж не на рівному місці беруться. Це наслідок і екології, і поганої, так мовити, очистки організму, коли погано працює та ж сама печінка. Ось, і вогнища інфекції, які нашу імунну систему виснажують і напружують, і тоді вона переключається на боротьбу з власним організмом. Все це, звичайно, треба враховувати вчасно. Тому тільки-тільки щось почало розладжуватись, приходьте до фітотерапії, до натуральної медицини. Звичайно ж, антибіотики не треба пити для профілактики. А ось будь-який наш засіб, в тому числі і реовітал, можна вживати саме для зміцнення здоров'я, а не для реакції на якусь хворобу. Не для лікування, скажімо так, а для профілактики. Добре, і маємо ще хвилинку. Я хочу ще раз підсумувати стосовно саме колагену і саме от такого маркетингового кута питання. Отже, про те, що ін'єкції з колагеном не зроблять нас молодшими, ну трішечки зволожать шкіру. І про питний колаген. Тому що я сама пила, правда. Я пропила, ну, 10... У мене взагалі питання, от коли ми купуємо, типу, колаген пити, ми ж не знаємо, що там всередині. Це треба може вивчати, сіти якісь. Вивчати треба ринок. Фітотерапія теж різна буває. Я не кажу, що всі наші колеги виготовляють препарати однакової якості. Тому проводьте дослідження самостійно, як і для будь-якого товару. Ніхто вам наперед і не завжди чесно вам напише на упаковці, що ж, чим відрізняється це від іншого, наскільки якісно, наскільки він вже підготований до вживання. Тому що чисті волокна, чистий колаген, він дуже погано засвоюється. Ось проходить транзитом, потім в аналізі калу можна побачити під мікроскопом ці неперетравлені волокна. Ось. А він повинен бути вже частково зруйновані, ці молекули, для того, щоб вони швидко всмоктувались. Ось. Ну і, в принципі, можна, якщо різноманітне харчування, то можна обійтися і без штучного колагену, тому що він відбудується сам в своєму організмі. Тільки його треба трошки, можливо, активізувати і усунути фактори, які його руйнують. Ось. Ну і здоровий спосіб життя – запорука нашої краси, ну, так, і хорошого здоров'я. Так. Отже, давайте ще раз. Науково-виробниче об'єднання «Екомет» Хорива 4. Записуйтесь 096-695-0453. За цим телефоном можна записатися на консультацію. Консультації безкоштовні, можна замовити препарати, якщо ви, наприклад, уже визначилися і розумієте, що ось таке вам точно треба для відновлення свого організму. Для більш детальної інформації заходьте на сайт ecomed.com.ua. Я дякую вам величезне, пане Максиме, як завжди, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед» Максим Проша був гостем сьогоднішньої програми. Я дякую всім за увагу і до побачення.